У різних місцях світу є знаки Божої благодаті. Чуть-чуть, якщо можете, підніміть свічки вище трошечки. О, о, так, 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 так. Фільм знятий за кошти Держкіно України та у співпраці з Івано-Франківською і Тернопільською кінокомісіями. Проте перші роботи над стрічкою розпочались у 2016 році, зізнаються режисери. Ми знімали фільм спочатку своїми силами, з Романом ми йшли в пішу ходу із такими досить примітивними камерами. Потім ми отримали державне фінансування в 17-му, ми поїхали на перше таке дослідження. «Зарваниця» – фільм, який розповідає про один із наймасовіших паломницьких походів України. Фільм про паломників греко-католицької церкви, людей віруючих, які по традиції збираються кожного року на свято Богородиці в кінці серпня, вирушають в таку далеку пішу паломницьку ходу до святого місця. Паломництво починається із села Криворівня через Коломию, Бучач та інші маленькі села до Зарваниці. Самі зйомки документальної стрічки відбувалися 18 днів, а головних героїв – кілька. Які представляли свого роду різні, по-різному репрезентували сам похід. Нас цікавили, власне, різні варіанти того, як люди інтерпретують цей похід. Тобто там представлені такі герої, як пані Параска, це така літня жінка з Криворівні, яка вже близько 20 років йде в паломницьку подорож. Також там є Максимко і Павло, і один з героїв Ярема Проців, це фотограф. Наразі фільму немає у вільному доступі. Показують його на фестивалях, де він вже потрапив у топ-5 переглядів. Мар'яна Джерч, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».